Уважаемые зрители, подивіться, яку стіну виклала сестра моєї жінки. Сама. Без чоловіка. Отут стіна вообще падала. Шифером як забила. І стіну сама виложила. Це таку жінку треба вибирати. Так от. Все вміє. Ось так із подручних средств зварили і зробили двері. Укріплені, поварили, повирізали. Це ось з буфета. Так, тепер загородка. Зараз всередині, якщо видно буде. А з цієї сторони? А я потім вийду, зніму з цієї. Ручку, все поварено, все. Все красиво зроблено. Пожалуйста. З уголочків болгаркою понарізали, поварили. Ага, а як вона? А ось де ключі. Я ще шквочку хочу зняти, якщо вона на мене не накинеться. Тут ще вірквочка на яйцях сидить, а в хаті там інкубатор. В общем, Іра у нас хазяйка. Ось де ще, бачиш, двері. Це двері з другої сторони, так як вони закриті. Так. О, а з другої сторони двері. Такою ж шиферинкою оббиті. Красиві нові двері. Красиві нові двері. Укріплені, металічні, так що алкаші ночі не залізуть.